Транзит дозволили, імпорт заборонили. Єврокомісія та 5 країн ЄС дозволили провозити свою територію агропродукцію з України. Утім, заборонили аграрний імпорт. Тобто, фактично, 90% того, що ми експортували в Євросоюз, тепер під забороною. В українському МЗС уже відреагували на таке рішення, передали до посольства Польщі і представництва ЄС ноти щодо неприйнятності таких обмежень. Про блокаду агропродукції і як це позначиться на економіці України, поговоримо вам далі із Павлом Мартишевим, аналітиком Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки. Пане Павле, добрий день. Добрий день. Отже, польська влада, ми так розуміємо, зрештою переконала ЄС залишити заборону ввезення кількох видів сільгоспродукції з України. І це, як я сказав перед нашою розмовою, власне 90% від усього імпорту української агропродукції, зокрема це і кукурудза, і зернові. Які перспективи для нас тепер? Чи можемо ми сподіватися на допомогу від Євросоюзу в цьому питанні? Перспективи досить погані, в тому плані, що це підштовхує Кремль до підвищення ставок щодо продовження або непродовження зернової угоди. І очевидно, що росіяни скористаються забороною нашого експорту в сусідні європейські країни. Вони цим скористаються для того, щоб шантажувати нас припиненням зернової угоди 18 травня. От, якщо говорити про те, що про європейські країни, то ми очікували, що лобі польських фермерів, воно вплине на польський уряд. Там логіка зрозуміла, тому що восени будуть вибори в Сейм, і влада йде на поступки фермерам, але це насправді поширилося і на такий європейський рівень, і це підтверджує те, що знали ми давно, що спільна аграрна політика ЄС, вона дуже протекціоністська. Вони субсидують власних аграріїв, які не є ефективними, і вони всіляко захищають власний ринок від імпорту. І раніше це було не так явно, зараз це проявилося. Якщо говорити про Польщу, то вона фактично стала альтернативним шляхом експорту для наших зернових. При цьому йшлося про транзит. Але, зрештою, вийшло так, що десь половина вивезеного зерна, тобто десь 3 мільйони тонн, залишилася у Польщі. Чому так? Це ж не могло бути політичною вказівкою купити це українське зерно. Це ж, мабуть, було цілком якесь економічне рішення польських трейдерів. Ну, абсолютно, да. Абсолютно економічне рішення, і багато там компаній і спільних польсько-українських, і трейдерам подобаються ціни на українську пшеницю та кукурудзу, і це використовується в борошномельній промисловості, в тваринництві. І насправді українське зерно, воно допомагає знизити продовольчу інфляцію в Польщі. І чому уряд не зважає на те, що якби імпорт української продукції не був заборонений, то ціни на продукти харчування зростали б не так швидко в Польщі. А зараз вони зіткнулися з тим, що будуть дорожчати м'ясо-молочна продукція, можливо, якісь вироби з борошна. І тим не менш, вони йдуть на поступки якійсь вузькій групі населення, тобто фермерам. Угу. Але ж ми знаємо, що ці фермери ще отримують додатково гроші від Євросоюзу як компенсацію. Чому тоді вони все одно протестують? Ну, тому що вони хочуть ще більше. Їм мало дотацій. Вони, насправді, там такий... Варто розуміти, що вони і так отримують дуже багато дотацій. Це вони випросили вже додаткові дотації для себе. Але навіть незважаючи на це, вони хочуть іще закрити свій ринок, щоб ціни зросли. І щоб вони продали свій врожай дорожче, ніж зараз. І заробили надприбутки. І це, в принципі, показує те, що вони є абсолютно неконкурентно спроможними. В них польське сільське господарство складається з дрібних ферм, на яких нерентабельно вирощувати зернові та олійні культури. І тому навіть наше зерно, яке включає в ціну дорогу логістику, там 70-100 доларів з тонни додаткову логістику, навіть воно є більш дешевим, ніж місцеве польське зерно.
І насправді тут в них бажання безмежні, вони хочуть максимально заборонити всю продукцію. Ми бачимо, що це не тільки зерно, це і молочна продукція, і інші види продукції. І вони не зважають на те, що це призведе до зростання цін на продовольство в самій Польщі. Ну, крім самої Польщі, власне, ми ж залишаємося у таких стоп-листах у Болгарії, Угорщини, Румунії, Словаччини. Яка частка цих країн в нашому експорті? Як їхні заборони впливають на нас? Якщо дуже так спростити, то десь половина нашого зернового експорту з березня 2022 року йшла через західні кордони. Плюс-мінус 30 мільйонів тонн зернових та олійних, і десь 30 мільйонів пішло через порти в рамках зернової угоди. Ну, це ще може ця частка змінюватися, тому що ми бачимо, що інтенсивність портового експорту, вона різна. Але дійсно для нас критичними є якраз такі шляхи через західні кордони. Ми можемо там транзитувати, скажімо, зерно як в треті країни через польські порти, так і в країни, так і в інші країни Євросоюзу. Я нагадаю, що от в 2022 році в Євросоюзі був досить поганий врожай зернових культур, і насправді Євросоюз зараз дуже потребує зерна, зокрема кормового зерна. От, скажімо, країни Євросоюзу закуповують у Франції, яка є таким виробником зернових, великі обсяги. І ці обсяги не йдуть в треті країни французького зерна. Тому інші країни Євросоюзу потребують наших зернових та олійних культур. Ну, зараз ще досить великі обсяги зерна перебувають у зерносховищах, заблокованих фурах, потягах в очікуванні експорту. Я бачив цифри, експерти оцінювали в 12 мільйонів тонн, здається. Скажіть, якими будуть наслідки, якщо ми не встигнемо все це вивезти до нового врожаю? Ну, наслідки будуть погані, тому що фермерів немає грошей, і щоб продовжувати польові роботи. Ще рік тому в них були гроші, зараз в них цих грошей немає. В нас, в принципі, усунулася проблема з зерносховищами. В принципі, в них вміщується врожай принаймні озимих культур, які ми зберемо десь в липні. Щодо пізніх культур, це кукурудза, соя, соняшник, які ми будемо збирати восени. Я думаю, також це вміститься в зерносховище, але від цього легше не буде, тому що знову ж таки, проблема з ціною. І нам треба відкриті західні кордони, і щоб через них експортовувати олійні культури, які є високими в ціні, і через них експортовувати зернові, які вирощуються в прикордонних областях. Тоді їх експорт буде рентабельним, чисто з економічної точки зору. І нам треба також портова логістика морська, щоб експортувати саме зернові культури, які знаходяться далеко від західних кордонів. Тоді фермери вийдуть з точки беззбитковості в плюс невеличкі. І це підвищить їх фінансові можливості. Інакше ми можемо бачити значні збитки і в цьому сезоні, і в наступних сезонах. А як думаєте, чи немає ризику через отакі проблеми із вивезенням зерна, що наші аграрії взагалі почнуть відмовлятися від вирощування зернових, ну або значно скорочувати посів? Ну, скажімо так, що це вже відбулося. Аграрії, вони більше планують сіяти олійних культур. Це соняшник, сої, які можна переробити всередині країни, і потім їх можна вивезти в формі олії, в формі макухи. І це більш рентабельно, ніж сіяти, скажімо, кукурудзу, яка показує високу врожайність, там 5-6 тонн з гектару, потім її треба ще просушити, і потім її треба якось відвести, і це виходить нерентабельно. І ми бачимо те, що дійсно аграрії дуже не хочуть сіяти саме зернові культури. Це, знову ж таки, відобразиться на прогнозах на майбутній врожай. Тому що ми очікуємо досить низькі цифри в цьому році, це десь
50-55 мільйонів тонн, а можливо навіть і менше. Для порівняння, в 2022 році це було 70 мільйонів тонн, в 2021 році це було 108 мільйонів тонн. Тобто порівняно з 2021 роком падіння буде в два рази. Ну, давайте не лише про зернові. Що буде з цінами на овочі? Як довго ще, наприклад, дорожчатимуть цибуля з морквою? Що з помідорами, з огірками? Розкажіть про це більше. Ну, овочі, там історія, в принципі, більш сезонна. Тобто ми очікуємо зниження цін на овочі влітку, коли буде сезон. Зараз в ціну овочів закладається дуже багато витрат на вирощування овочів в теплицях, це які напряму залежать від вартості газу. Тому я не думаю, що варто очікувати якогось значного подешевшення цін на овочі на найближчі 2-3 місяці. Потім, знову ж таки, буде сезонне просідання, і ми побачимо те, що ця сезонність, вона буде відкладена в часі. Тому що якщо до повномасштабного вторгнення в нас були ранні овочі, багато їх було, через те, що багато привозили з Херсонської області, це, зокрема, регіон Каховки, то зараз ця продукція буде недоступна, і в нас буде більше саме пізніх овочів, і відповідно сезонність буде зміщена трішки далі. От побачимо деяке просідання, і але знову ж таки якогось кардинального падіння цін ми не бачимо. Тобто я правильно розумію, що деокупація правого берегу Херсонщини не надто нам допоможе із помідорами, наприклад, так? Цього сезону не факт, що дуже допоможе, тому що все ж таки військові ризики зберігаються, тому аграрії досить обережні там. Угу. А як щодо яєць, м'яса, молока, тут які ваші цінові прогнози на кінець весни, на літо? Це прив'язано до вартості кормів. Тут є два сценарії. Перше, це якщо буде колапс зернового експорту, корми подешевшують і тваринники зможуть більше відтворювати поголів'я і великої рогатої худоби, і свиней, і птиці. І ми побачимо просідання цін на м'ясо. Якщо збережеться зерновий експорт, і це насправді краще для всієї країни, то ціни, гривневі ціни на фуражні зернові культури, вони будуть зростати. Вони будуть зростати як через попит глобальний, так і через девальвацію гривні, яка відбулася з початку повномасштабного вторгнення. І це призведе до зниження рентабельності тваринництва. Тому свинарі, скажімо, вони не будуть швидко відновлювати поголів'я, і це буде тримати ціни на м'ясо на високому рівні. Загалом очікуємо, що теж буде певна сезонність в цих цінах. Можливо, деяке просідання влітку по курятині та свинині, але, знову ж таки, не приходиться говорити про якесь значне падіння цін. Зрозуміло, дуже вам дякую за цю експертну оцінку. Нагадаю, це був Павло Мартишев, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки.